Доброго ранку, друзі. Вівторок, програма «Ранок на Поділлі». Антон та Женя сьогодні будемо протягом цього ефіру разом з вами. Ну, звісно, позвали ще й гостей. Сподіваємося, що вони приїдуть, доєднаються до нашого ефіру, тим більше, що поговорити буде про що. Так, тим більше, що сьогодні, ну, як на мене, сьогодні простіше прокинутися трішечки, ніж було навіть вчора, тому що з одної сторони і сонце буде тебе у вікно, знаєш, а з іншої виходиш на вулицю, і будь-який сон одразу так зникає. Дуже холодно, як на мене, дуже холодно. Можливо, коли ви будете йти на роботу, вже буде тепліше. Можливо, сонце просто нагріє за той час, так, але зараз поки що дуже холодно на вулиці, тому якщо ви зараз виходите, збираєтеся кудись на роботу і не щастить вам, і не зможете ви додивитися до кінця «Ранок на Поділлі», але вам потрібно на роботу чи кудись ще, куди завгодно, то вдягайтеся, поки що тепло вдягайтеся. Або можете залишатися вдома і при будь-якій погоді ноу-хау зробить вам день, скажімо так. Ну, іншими словами, зараз хочу вам продемонструвати нове щось, небачене до сьогодні. На перший погляд, це звичайне вікно в стелі, крізь яке дивляться на сонце. І, ну, зрозуміло, що так роблять зазвичай для вазонів, для того, щоб до них потрапляло більше сонячного світла. Але якщо направду, то ось ця красива ситуація виникає завдяки світильнику Colux, революційний прилад, який представляє собою високотехнологічну стельову LED-панель. Тобто це не вікно? Це не вікно, це LED-панель, яка створює ефект вікна і сонячного дня. Тобто, якщо у вас поганий настрій, можливо, там депресія, так названа, то, в принципі, ця LED-панель, цей світильник може створити вам прекрасні види в кімнаті. Крім того, але він тільки візуально створює вид сонячного світла, чи, ну, якщо, наприклад, там процеси фотосинтезу для рослин? Поки що візуально. Ага. Але я думаю, що якщо зроблений перший крок, буде зроблено і другий крок. Тим більше, що зараз ці панелі вже починають на акційних умовах встановлюватися в Америці, в лікарнях, офісах, в спортивних залах, для того, щоб і вдень, і вночі. Сонце 24 години на день, так називається цю панель. І поки що відомо, що освітлення, є три варіанти освітлення. Сонце північної півкулі, тропічне і середземноморське. Ого. Так, вони різняться за освітленням. І, як на мене, для фотографів це також, ну, просто надчудове відкриття, надчудове ноу-хау. Ну, я буду сподіватися тільки на те, що такий винахід, він не замінить потім з майбутнім просто вікна у звичайних оселях, знаєш, для того, щоб... Я не знаю, просто, ну, різноманітні фантастичні фільми виходять, знаєш, і там різні катастрофи кліматичні, там, і потім для того, щоб там на вулиці постійно не сонячна погода, давайте замінювати вікна на ось такі от LED-панелі і так я далі. Нехай тільки для фотографів, нехай поки так буде. Років 5-6-7 тому провів в Києві на знімальному майданчику 11 днів під час зйомок фільму «О, щасливчик» називався так цей фільм. І я був офісним працівником, масовкою. Але мені було дуже цікаво сам процес зйомок, що всі вікна заклеюються повністю в офісі і встановлюються туди прилади освітлення. Для чого? Для того, щоб можна було добу контролювати. Тому що знімальний день може тривати дуже довго, а якщо потрібно, щоб це був сонячний день в кадрі, то зрозуміло, що це можна зробити тільки завдяки техніці. Зараз ще й виглядає ця панель як справжнє сонце. Є дві дуже важливих новини також для вас. По-перше, якщо хтось вчора ввечері пропустив, то збірна України перемогла в черговому своєму контрольному матчі. Зіграли останній домашній поєдинок перед Євро-2016, угу. Тобто аж до Євро. Та і після Євро ще невідомо коли. Ми не побачимо збірну України тут в Україні, на українських стадіонах. Наступні контрольні поєдинки відбудуться вже на виїзді. Там і збірна Румунії надалі чекає у товариському поєдинку. Але поки що завершився матч вчора зі збірною Уельсу. Без зірок, без Гарета Бейла збірна України була, без Аарона Ремзі, гравця лондонського Арсенала. Ну, тобто, ну, щоб ти розумів, за весь відбірковий період збірна Уельсу забила 11 голів. І вчора з них 9
забили Гарет Бейл і Арон Ремзі. Тобто 7 Бейл і 2 Ремзі. То вони без забиваючих приїхали? Без забиваючих приїхали, так. Але, ну, як на мене, вчора така гра була тренувальна. Щось таке приблизне, мені здається, буде з Північною Ірландією вже в групі відбірковій у Євро-2016. Угу. Тому що, ну, десь приблизно схожі стилі в збірної Уельсу і збірної Ірландії. І знову в тих збірних немає тих двох футболістів. Так, там також немає тих двох футболістів. Звичайно, ну, зрозуміло, що зовсім інший настрій буде, зовсім інше налаштування на ту гру буде на Євро. Але, ну, приблизно схеми одні. І ми вчора, як на мене, показали, нехай, ну, такий не дуже веселий футбол, так, не захоплюючий. Але кому зараз весело, подумали футболісти, і просто забили собі. Але, ну, відіграли на результат, от якби моделюючи ситуацію там гри з іншою збірною, забили гол всередині першого тайму Андрій Ярмоленко, і потім сушили гру, скажімо так. Ну, катали. За гарною українською традицією ми весь другий тайм тримали на валідолі своїх вболівальників. Ну, не було там моментів ні в нас, ні в Уельсу, так просто, просто вийшли пограти у футбол. Не дуже я зрозумів, чому не відбулося багато замін, чому багато гравців відіграли цілий матч і не дали шансів там тим людям, яких викликали на збір, але вони за два матчі так і не вийшли на поле ні на одну хвилину. Але, ну, це вже залишимо головному тренеру. Ще друга новина, вона вже ближче до кожного хмельничанина, тим більше для тих, хто проживає на наступних вулицях. У кількох частинах Хмельницького сьогодні не буде води з 9-ї години, тому поки що є час ще набрати там пляшки, можливо, хтось ванну набирає. З 9-ї до 15-ї години у зв'язку з врізкою водопроводу буде перекрито водопостачання до будинків, розташованих на ділянках від вулиці Трудової до вулиці Холодноярців. Це колишня Папаніна вулиця. Ти не повіриш. Я не знав, де Папаніна. Ну, так само не знаю, де Холодноярців. Від вулиці Озерної до вулиці Панаса Мирного, 19. Ну, тут вже відома тут вже вулиця, знають, легендарна. Так. І про це повідомляє сайт міської ради, тому інформація перевірена. Міська рада також повідомляє для хмельничан, що саме сьогодні, 29 березня, з 9 до 13, тобто традиція зберігається, закінчується ранок, закінчується світло в деяких будинках. До 13 години в зв'язку з проведенням ремонтних робіт будуть знеструмлені будинки за адресами по Кам'янецькій від 43-го до 43-й 43-1, 53-й 55-й. На Проскурівського підпілля, друзі, також не буде світла від 60-го до 68-го будинку і 101-й будинок. На Соборній декілька будинків, на Хотовицького, на Львівському шосе і на вулиці Молодіжній. Також в декількох будинках не буде світла. А це до 13.00. До 17-ї не буде, з 9-ї до 17-ї, тобто протягом всього дня. Тобто будьте зараз уважні, тут вже з будинками назву. Не буде світла в будинках номер 7-1 і до 17-го, і від 8-го до 18-го на Староміській, колишній Примакова. І від 1-го до 23-го будинку, і від 2-го до 10-го у провулку Човновому. Тут Човновий провулок не декомунізувався, тому, в принципі, за старою назвою і залишився. Ну, зрозуміло, що просили мама, просили тато, і РЕМ просить вибачення за тимчасові незручності. Так, ну це ті радісні події, які відбудуться сьогодні, так, на деяких вулицях, на тих, які ми не назвали сьогодні, так, радісні події, тому що в них буде і вода, і світло. А ті події, які сталися в минулому, далеко-далеко позаду, або, можливо, декілька років назад, але цього саме дня в історії, дізнаємося з рубрики «Сьогодні в минулому». Сьогодні в минулому 29 березня. 1795. Німецький композитор Людвіг ван Бетховен уперше дав концерт у Відні. Рік 1848. Ніагарський водоспад зупинився на 30 годин після того, як на річці Ніагара утворилися крижані затори. 1886. В Атланті американський доктор Джон Пембертон створив Кока-Колу, вважаючи її лікувальним напоєм. Рік 1891. Народилася Марійка Підгірянка, українська поетеса. 1936. Народився Станіслав Говорухін, радянський актор, кінорежисер, стрічки «Місце зустрічі змінити не можна».
Рік 1998. У Португалії відкрито 16-кілометровий міст Васко-да-Гама, перекинутий через річку Тагус. 2004. Ірландія стала першою країною світу, де повністю заборонено куріння в усіх громадських місцях. Ну от, будемо сподіватися, що Україна, до речі, не будемо сподіватися, Україна долучилася до того списку, який розпочала Ірландія, що заборонено куріння в усіх громадських місцях. В нас також заборонено, але не завжди це контролюється. На жаль, будемо сподіватися, що колись і до цього дійдуть руки. Ну, це, по-перше, що не завжди контролюється, а по-друге, зараз не завжди перевіряється, бо хочеться нагадати, що у закладах громадських, різноманітних і харчування, там, і розважальних. Також заборонено паління, але для того, щоб це перевірити, потрібно, щоб була перевірка. Перевірки в нас заборонені. Поки що різноманітні, бо урядовий указ є, тому ну, поки що все лягає на плечі поліції. Але це вже по виклику, знаєш. Ну, з поліцією також, до речі, є свої нюанси. Я стикався вже з хорошими поліцейськими і з поганими поліцейськими, грубо кажучи, виявляється, є й такі. Тобто, в мене вже рожеві окуляри трошечки підстерлися. З одного боку, добре затерлися навпаки рожевим, тому що якось мене зупинила поліція, я був за кермом, і вийшла красива дівчина. Ми з нею спілкувалися хвилин 5. Абсолютно. І напилення рожеве тобі пш-пш. Так, тому що мені було цікаво про її роботу почути. Її, виявляється, вона впізнала, було цікаво про мою роботу почути. Їй було цікаво подивитися документи мої. І все це відбувалося. Тобто я зрозумів, що вона зробила, в принципі, те саме, що раніше даїшники. Вона перевірила документи, вона подивилася, що в мене так чи не так, чи є в мене страховка. Ти зараз це на повному серйозі пояснюєш мені так само, як пояснював своїй дружині, чому ти так довго розмовляв на вулиці з красивою дівчиною поліцейською. В формі, так. Тому що їй було цікаво дізнатися про мою роботу. Мені було цікаво дізнатися. Ні, але я зрозумів, що насправді вона зробила те саме тільки моїми руками. Ну, тобто, я навіть не сперечався. Ми в спілкуванні, просто я собі все там продемонстрував, бо і слухав. А як там на роботі? Отут ще підпишися. І це було класно. А з іншого боку, почув якось нещодавно неприємну фразу від також поліціянта в плані тому, що... Ти чого, з моєю дружиною 15 хвилин розмовляв? Це? Ні. Почув фразу, і на вас стаття знайдеться, щось таке, ну, в стилі. І я так тринц, і жінка їй відповідає, я не зрозуміла, що означає стаття знайдеться. Тобто я або щось порушую, або не порушую. Шукати статтю, мені здається, вже вигнали тих, хто шукав статті. І з цього почалася невеличка неприємна для обох боків розмова, але, слава Богу, розійшлися миром. І я сподіваюся, що от така фраза випалена просто, можливо, можливо, навіть заради жарту, але дасть змогу зрозуміти, що іноді, якщо ти в формі, то все ж таки зараз ще далеко не час жартувати, а потрібно виконувати свою роботу. Так, ну і я хочу перейти знову ж таки до новинок, які ми постійно анонсуємо про те, що відбулося у світі. Ну, зазвичай, дуже рідко, якщо це відбувається в Україні, то ми говоримо «го-го-го, в Україні новинка якась технологічна, Україна, новаторська» і так далі. Але найчастіше це відбувається все ж таки десь далеко, в інших країнах, і найчастіше взагалі за океаном. Так. І цього разу також це так відбулося у Сполучених Штатах Америки. Дрон здійснив першу автономну доставку пошти в населений пункт. Сам. Так. У США дрон здійснив доставку пошти, безпілотник приземлився у жилій зоні містечка штату Невада та залишив там пакунок. Це була перша така автономна доставка дроном якого-небудь будь-якого взагалі товару. І шестимоторний дрон пролетів 800 метрів за запрограмованим маршрутом та залишив пакунок на пустій території у місті Хоторн. Маршрут створили за допомогою GPS, все йому прописали. Тобто розказали, куди і як. Пілот і візуальні спостерігачі стежили за польотом, але їхня допомога була не потрібна. Тобто автономно дрон це все робив. На всяк випадок пілот тримав пульт у руках, бо якщо ну, щось вийде з ладу, щоб той дрон не розлетівся на шматочки. Ну, тим більше, що і... Ну, я думаю, що муляжна пошта була, звичайно, але, знаєш, американці такі могли і щось цінне покласти. І перевірити на справжньому. А, до речі, скільки, яку вагу приніс?
Про вагу зараз не уточнюється, але, ну, в принципі, кажуть, що вага може варіюватися, ну, в залежності від того, який дрон. Кореспонденцію точно доставить, а там вже... Так, ну, тут весь сенс був не в тому перевірити, наскільки важкий пакунок він може доставити, а наскільки автономно він може з точки А в точку Б йти. Угу. І він, ну, можемо так здогадуватися, скільки важила вона, бо там була пляшка з водою, їжа та аптечка. Ага. Тобто так, а все інше, так розумію, це акумулятор дрона, який також був. Ось, і перша доставка, поставка безпілотним літальним апаратом в міських умовах, кажуть, що є великим досягненням, тому що наближає нас до дня, коли безпілотні літаки будуть здійснювати регулярні поставки прямо до ваших дверей, кажуть у Сполучених Штатах Америки. В Україні кажуть, ого. Що кажуть в Великобританії на це, можу розказати, тим більше, що мова в них спілкування майже однакова, що в Америці, що в Великобританії, кажуть, дронів запускаєте? Ну, добре. Створили новий гаджет під назвою «Ручний протитанковий гранатомет», хоча насправді це сіткомет для того, щоб боротися з дронами. От така в мене інформація. Для того, щоб захистити своє приватне життя, ви можете купити собі ось такий сіткомет. Таку малесеньку штучку. Він важить всього-навсього 10 кілограмів. Серйозно? Оця от штука 10 кілограмів? Так, і дальність ураження близько 100 метрів. Новий сіткомет SkyWall 100. Абсолютно безпечний для людей. Проте, уточнюють автори цієї розробки, перевіряти на людині все одно не варто. Все ж таки, уявляєте таку швидкість, якщо він в 100 метрів вилітає. Так от, можна сміливо наводити на дрон, який вас знімає там в цей момент на вашій території, інакше це протизаконно. От, і гаджет сам підкаже, коли натиснути на курок. Ну там такий не курок, а курочище. Ну такий спусковий гачище. Так, навіть ричаг я би його назвав, знаєш, такий величезний. А чому такий великий він? Ну, я так розумію, що тут повітря, сітка, якась капсула, і для зручності там якось ще додається це все. Для зручності. Таке, як якась танкова пушка, знаєш, така величезна. Ну, я не знаю, мені він візуально нагадує водяний якийсь пістолет, знаєш, але просто, ну, величезних розмірів і... Але штука необхідна, якщо дійсно у вас, ну, дрон зараз може купити хто завгодно, ці квадрокоптери, і можуть, якщо ви живете в приватному будинку, чи навіть не в приватному будинку, а підлітає і знімає ваше особисте життя, на що немає права, то, в принципі, можете, як не палицею, то от таким дроноловачем зловити цей дрон, не забрати собі, та принаймні мати докази, що знімали ваше особисте життя. Я вже уявляю собі голівудських зірок з таким... Анджеліна Джолі стоїть біля басейну. В ластах чомусь. Так, чомусь в ластах і в масці. Ось, і цілить в дрони, які літають, там кружляють навколо її. Я пропоную, перш ніж розпочати запрошувати вже гостей наших до студії, розіграти два квиточки за нашою традицією до кінотеатру «Планета» на будь-який кіномультисеанс, який вам сподобається, на дві особи. Ми розіграємо завжди в програмі «Ранок на поділі», принаймні декілька разів на тиждень, і дві подарункових кави від нашого кавового друка. Також ви отримаєте. Ось цей набір, цей комплект подарунків сьогодні чекає на того, хто зателефонує за нашим номером 093-335-95-95, це раз. І, по-друге, є ще й міський номер 619-060. Телефонуйте, передавайте привіти, давайте поспілкуємося, врешті, сьогодні вівторок, другий день, вже завершується березень от-от-от цього тижня. І поговорити є про що з вами. Тому телефонуйте, вигравайте, отримуйте задоволення. Продовж ефіру сьогодні також буде про що поговорити, тим більше, що, ну, в більшості своїй ми будемо, напевно, через сюжети говорити про ті теми, які зачепила рубрика «Сьогодні в минулому», тому що дуже, пробачте, дуже багато подій відбулося в історії цього дня, які, ну, не варто обходити стороною просто. І все це буде впродовж ефіру обов'язково. Але зараз ще раз наголошуємо, що ви можете забрати ті квиточки, які поки що в Антона на столі лежать, а мали би у вас вже бути в кишені, ну, принаймні, так
ви їх маєте морально відчувати, якщо просто переможете, а потім прийдете їх забирати і вже фізично також потримаєте їх в руках. Ну і кава, кава також обов'язково. Тим більше, що ще можна говорити, що на повну ногу не розпочався цей кіносезон такий весінній. І навесні я сходив тільки один раз в кіно, пропоную вам ходити частіше завдяки програмі «Радок на Поділлі», тому що я дзвонити не маю права, а ви можете подзвонити і виграти. На це у вас є ще рівно хвилина, а хто не встиг, той запізнився, я вам так скажу. Ну, можливо, там є якісь свої нюанси з технікою, на що я сумніваюся, тому набирайте. Наприклад, я от ніяк не можу знайти час, хоча обіцяв дитині, що я звожу її на мультик, цей «Зоотрополіс», так називається. Ось, ніяк не можу поки що знайти часу для того, щоб сходити. У вас є краща нагода для того, щоб свої обіцянки стримати, просто зателефонуйте. Тут мені передають дінь-дінь, а таких два слова. Я сподіваюся, що це означає, що в нас є дзвінок. Доброго ранку! Алло, так, добрий ранок. Добрий ранок, як вас звуть? Звати мене Роман. Роман, ну то сьогодні в нас, бачите, такий чоловічий ефір, абсолютно без дівчат, але сподіваюся, що саме з дівчиною ви сходите в кіно, так? Так, з дружиною, скоріше. З дружиною, з красуною дружиною, вашою єдиною. А як звуть її? І можете навіть їй сказати декілька теплих, приємних слів сьогодні. Звуть її Оксана, я... А що я можу сказати? Я її дуже сильно люблю, і вона найкраща. Це, в принципі, нічого і додавати, знаєш, ні додати, ні відняти. Врешті, найголовніше, що потрібно знати дружині. Те, що її кохають, і те, що вона найкраща. І те, що їй пощастило, тому що її чоловік Роман дозвонився в програму «Ранок на Поділлі» для того, щоб вже подбати про якийсь такий приємний відпочинок разом з своєю коханою. Можете ще комусь передати привіти, перш ніж ми побажаємо вам хорошого дня. Так, я передаю привіт всім хмельничанам, всім подолянам. Я думаю, що весна вже прийшла, гарна погода, сонечко, ось, і хай всі люди вечір виходять гуляти в парки. Дуже гарно. Вчора я ходив з дитиною, багато дітей, багато мамів, татів гуляють, відпочивають. Я думаю, що сьогодні не виняток, можна вийти і погуляти вечір в парк. Ну, сподіваємося, що і сьогоднішні, і завтрашні, та й загалом дні, вечори будуть приємними, прекрасними в вашому житті, в житті вашої родини. Ну, а для того, щоб ранки були чудовими, це вже ми подобаємо, подобає наша програма. Але, знаєш, я зауважив, наскільки це важливо взагалі, коли ти виходиш гуляти, щоб навколо також було багато людей, які гуляють, бо це якось підіймає настрій тобі, знаєш. Ну, це дуже різко відрізняється від ситуації, коли ти йдеш просто в парк, а там нікого немає. Романе, залишайтеся на лінії, вам пояснять, як ви зможете забрати свої квиточки подарункові від кінотеатру «Планета» та програми «Ранок на Поділлі» і від нашого кавового друга. Також дві філіжаночки смачнющої кави на вас чекають. Я пропоную вже переходити до наступного сюжету і до спілкування з нашими гостями. Далі тема серйозна, тема необхідна, тому залишайтеся перед своїми, перед вашими екранами. Ну, а ми запрошуємо гостей. Щоранку будять солові. Цей щирий та життєрадісний хлопчик Артем Харченко. В свої 11 він знає, що таке і співчуття, і патріотизм. Від початку неоголошеної війни маленький артист разом з волонтерами всіляко допомагав українським бійцям. Та навіть мріяв виступити для них на передовій. Я відчув це душею, що це дуже добре, і це надихає мене, і дає мені позитивних багато емоцій. І взагалі от так от вже вийшло, що я так став виступати в шпиталях, на Проскурівський пару раз виступав, і в різних місцях, там, де потребують допомоги воїни АТО. Надалі, коли виздоровлю, буду продовжувати свій шлях.
Тепер Артемко й сам потребує допомоги. Наприкінці минулого року у хлопчика діагностували саркому Юїнга 4-ї стадії з метастазами. Інакше кажучи, злоякісну пухлину кістки суглоба. Нині за життя Артема борються в Київському онкологічному центрі. Попереду в маленького волонтера понад 10 хіміотерапій, складна операція та реабілітація за кордоном. Однак самотужки зібрати гроші на лікування, а це щонайменше 200 тисяч гривень, родина не в змозі. Сама операция с протезированием в тысячах евро, в десятках тысяч евро. И после операционных еще минимум 8 или 11 химий. Гитара с ним, находится при нем всегда в больнице. И когда ему становится ему чуть тяжело или там ему настроение появляется, он берет гитару в руки, поет докторам, детям поет, медсестры его слушают. Його силі духу та мужності позаздрить чи не кожен дорослий. Попри свій невтішний діагноз, Артемко не впадає у відчай. Як розповідають рідні, своїми піснями та музикою тепер піднімає настрій друзям по лікарняному ліжку. Допомогти подолати хворобу цьому талановитому хлопчині може кожен із вас. Кошти на лікування колеги й однодумці Артема з мистецької сотні збиратимуть на грандіозному благодійному концерті 31 березня. Робити добро відтепер ще й приємно, і це буде приємно зробити 31 березня, тим більше, що для вас, друзі, організували, як на мене, надчудовий концерт, надчудові виконавці прийдуть. Це приємна можливість прийти, отримати задоволення і допомогти. Допомогти молодому волонтеру, маленькому волонтеру з великої літери Артему Харченко. І сьогодні ми поспілкуємося з організаторами того концерту. Це волонтери громадського об'єднання «Мистецька сотня Гайдамаки» Віктор Шайда і Олександр Попов. Доброго ранку. Доброго. Ну і давайте одразу, я думаю, що ніхто краще за вас цього не зробить, навіть там сюжети різноманітні, так, і ведучі, проанонсуйте той концерт так, як ви вважаєте за потрібне. Саш, проанонсуйте. Шикарний концерт, як сказав Антон, і команда КВН «Отдыхаємо в місті», і наші волонтерські творчі сотні, «Рух до перемоги», і «Гайдамаки» буде, і ми в повному складі будемо. Крім тільки Антона Варениці, на жаль. І Марини Круть. І Марини Круть. Ну, да. Вони за кордоном трошечки, якби... Китай. Ну, ми слідкуємо так, так, в Фейсбуці. Ось. Ну, тут, власне, от... Якщо, ну, рок-гурти, Станза, Ну, це хедлайнери наші, так. Станза, Моторола. Антон Довлад. Антон... Хто такий Антон Довлад? А, ведучий концерту Антон Довлад. Так, є такий, дуже красний. Такий є, хто тут іще? Артем Ромасюков, який, окрім того, що от з недавнього часу очолює міське управління культури, він також є волонтером і з самого початку от нашої сотні працював з нами. От, ну, вже Моторола і Станза сказали, так? І Христина, ну, Панасюк. Тепер, да, спеціальний гість у нас Христина Панасюк. Артем дуже її любить і дуже хотів з нею познайомитися, тому що співає її пісні. І от нещодавно вони познайомилися в Києві, якраз на лікуванні Артем перебував. Познайомилися, в них навіть була невеличка така спільна імпровізація, вони пограли на гітарах, поспівали. Ну от як Христині стало відомо про те, що ми організовуємо такий концерт, вона з радістю згодилася приїхати. Ось. Ну і ми очікуємо, звичайно, на суперспеціального гостя. Якщо всі карти складуться так, як потрібно, то Артем Харченко буде з гітарою на сцені обласної філармонії. От, до речі, з приводу Артема, як його здоров'я зараз і де він? Він вже на лікуванні, тому що я так розумію, що там є перерви між терапією. От, на прес-конференцію він приїхав, а сьогодні його немає, тому що... У Саша контактує з батьками. Скажімо так, у нього очередна хімія повинна була бути 25 числа. В зв'язку з епідемією кори в лікарні, тобто її перенесли на 29 число. Зараз, непосередньо сьогодні, він там, він обслідується у врача. Если врач только дает добро, чтобы он 31 числа был здесь, то есть оттянуть химию до 1 апреля, то он будет на концерте. Что... Артем еще довольно, ну, малий, будемо говорити, але так круто грає на гітарі. От ви можете, як Віктор, як ти, як музикант, можеш оцінити його навички от професійні? Ти розумієш, я би навіть сказав, ну, малий — це
це малий зростом, хіба тільки так можна сказати. Ну, малий за віком, не за вчинками, так, не за його роботою. Справа в тім, що тут сама головна крутість його полягає навіть не в тому, що він круто грає на гітарі і круто співає. Його крутість сама головна, що він надзвичайно пасіонарна людина. Тобто він людина, яка може надихати інших людей. Угу. Як ти розумієш, да, ми всі розуміємо, що таких одиниці з мільйонів. Це реально, ну, без перебільшення. Я думаю, реально через 10 років це готовий лідер якоїсь громади, громадської думки. Так, ну от в себе, звідки він, Старокостянтинова, так? Тобто це готовий лідер якогось молодіжного об'єднання. Людина надзвичайно ерудована, раз. Володіє іноземними мовами на дуже високому рівні, два. Всебічно розвинений. Ось навіть нещодавно, я не знав, наприклад, да, а тато його сказав, що він захоплюється більярдом і нещодавно виграв чемпіонат міста. Тобто людина знаходить час для різних і вчиться відмінно, і грає на гітарі дуже класно, співає класно. А головне, має вже в такому віці, так, юному, а йому тільки от 12, так, вже має от таке полум'яне патріотичне серце, да, і таку харизму. От ви ж звернули увагу на прес-конференції, як він говорив. От він говорить так, що йому можна, в принципі, і не співати. Він просто йому треба говорити і все. Ну і його успішка, як на мене, це окрема історія. Ну, те, як він виступав на Проскурівській, підтримував і тішив містян, і в той самий момент допомагав воїнам АТО, і його усмішка, яка завжди при ньому. От мені здається, що немає моменту, коли він не дозволив собі усміхнутися. Як на мене, це найбільше користь в тому, що він дає приклад, що, ну, можна при бажанні бути позитивним, потрібно бути позитивним. І тільки позитивом своїм можна створювати позитив навколо. В мене питання таке виникло. Ви як волонтер, який вже давно займаєтеся там справою допомоги різнобічної, так? Наскільки зараз, от на сьогодні, це необхідно робити саме таким от чином, збирати гроші? Чи, ну, люди не готові просто так допомагати? Чи потрібно от робити обов'язково їм концерт для того, щоб вони, крім того, що допомогли, ще й самі щось отримали, так? Ну, реально, от, щоб ви розуміли, я думаю, що ви і так розумієте, що благодійні концерти – це лише вершина айсберга. Угу. Це 5% того, що насправді відбувається. Просто ці концерти потрібні насамперед для того, щоб людей інформувати, щоб людям показати, що насправді відбувається, а найголовніше – дати їм можливість легко, без якогось там особливого напряга, долучитися до благородної справи. Угу. Тому що дуже важко людині пояснити зараз, от є Артем Харченко чи хтось інший, от є потреба людині допомогти, потрібно довести, що це потрібно допомогти саме, так? Потрібно розказати якийсь там номер якогось рахунку, людині піти піднятися з дивана, поставити філіжанку з кавою, піти знайти відділення банку, написати там щось і так далі. Є значно простіший спосіб. Купіть квиток на концерт, від 70 до 200 гривень потратьте, подивіться просто суперову програму, улюблені гурти, улюблені виконавці, отримайте задоволення і таким чином допоможіть людині, так, стати на ноги. І такий собі оборот, да, такої приємної емоції, приємної енергетики. Бартер, так? Так. Ну, правильно, приблизно. Ну, і плюс ще зарядити, саме головне, це зарядити Артема. Тобто цим позитивом, який він увидить в глазах людей, які будуть присутствовать. Тому що, ну, йому це необхідно більше всього. Ну, да. Не так фінансова навіть сторона, як емоції. Йому зараз, ну, ракові болезні, це все-таки на рівні самосознання. Тобто, якби, поки людина сам не включиться в боротьбу з цим, то есть рак не победить хімії или там всевозможними медицинскими. Але матеріальна сторона також, також невід'ємний елемент, і це більша частина того айсбергу. І звідси питання, ви ж знову ж таки з досвідом волонтерів, тут суму потрібно зібрати величезну, сотні тисяч. Чи під силу це українській громаді, чи під силу це подолянам? Абсолютно під силу. До речі, в сюжеті прозвучала цифра, та, яку ми озвучили в попередньому прес-релізі, тобто 200 тисяч гривень. Да, ця сума, багато більше. Так, ця сума була озвучена на самому початку, як тільки почалося лікування. На даний момент вже Артем пройшов 4 блока хіміотерапії, кожен з яких від 35 до 40 тисяч гривень. Одна отака от ампулка маленька лікарського препарату, я забув, як він називається, там же ж такі назви, що можна зламати язик. І їх треба... 10,5 тисяч гривень, один отакий малесенький флакончик. Зараз після протезування має бути, до протезування ще має бути дві хімії. Потім протезування дуже дороговартісне. Протезування 17 тисяч євро. І після цього ще близько десятка.
Тобто виходить, що лише на хіміотерапію приблизно потрібно 500 тисяч гривень. Приблизно, півмільйона. Все дуже просто. Вода камінь точить, раз. Звертаємося до глибокої криниці української мудрості. Угу. Так, із миру по нитці, голому на сорочку. Так? От, в Хмельницькій області живе приблизно 1,5 мільйона людей. Якщо по 1 гривні навіть зібрати, це вже буде 1,5 мільйона. По 50 копійок навіть цього вистачить, розумієш? Тому, звичайно, що в такий момент стає надзвичайно актуальним максимальний розголос. От той, те, власне, чим ми зараз і займаємося. Через засоби масової інформації, телеканали, через концерти, соцмережі. Скільки, Саш, от Саша у нас як самий головний організатор, він якраз моніторить питання там в соцмереж, так? Ну, пост просмотрела один із постов, наприклад, з цієї афіши, да, то есть, как бы, просмотрела 10 тисяч чоловік. 10 тисяч. Угу. Посмотрим, конечно, що буде за реакція, ну, дай Бог, щоб це було. Ну і знову ж таки, робота не завершується безпосередньо і над цим концертом, і над цією справою окремою, і загалом, і впевнений, що результати будуть. А результати, до речі, вже оцінені, і оцінені, як на мене, високо. Не знаю, чи всім відомо, але є національний конкурс «Благодійна Україна», і «Благодійній Україні 2015» наша мистецька сотня «Гайдамаки» отримали одразу декілька нагород. Нещодавно ви повернулися з Києва, де відбувалася церемонія нагородження. І ось зараз в мене в руках диплом національного конкурсу «Благодійна Україна 2015» номінації «Волонтер, фізична особа». Третє місце – Попов Олександр Васильович. І друге місце – громадське об'єднання «Мистецька сотня Гайдамаки». Тобто, як бачите, оцінюють роботу не тільки на Хмельниччині, не тільки бійці АТО безпосередньо, але і загалом Україна оцінює і знає про роботу мистецької сотні Гайдамаки. Розкажіть про церемонію нагородження і загалом про цей конкурс ще декілька слів, якщо не важко. Ну, конкурс проходит под 4 управлениями, это Министерство культуры, Министерство спорта, Министерство социальное, то есть как бы плюс несколько благотворительных организаций, то есть создается, скажем, жюри из 35 человек, то есть оцениваются заявки. Заявок было 720 заявок, по-моему, со всей Украины. Ну, скажем, нашей премии выиграла, то есть мы были, в тройке лучших было, это Киево-Могилянская академия, это был благотворительный фонд международный, который занимается эко-очисткой Украины, то есть будет передпасхальный, скажем так, у нас большой субботник экологический, то есть они планируют привлечь порядка 100 тысяч человек, то есть на уборку. То есть мы проиграли достойно, то есть как бы в хорошем компании. Да, то есть отмечались и Приватбанк получил как лучший благодейник большого капитала, скажем так. Ну, очень много там інша історія, було. Там є звідки допомагати. Інша справа – волонтери. І знаю, що ви розпочали таку роботу не тільки зараз вже з воїнами, а скільки навіть із дітьми, які проживають там, на сході нашої країни. Розкажіть ще декілька слів про це. Знаю, що це була емоційна поїздка, яка викорбувалася в пам'яті надовго. Ну, і ми щоразу, як їздимо в АТО, так, щоразу це як один з головних напрямків. Тобто ми відвідуємо дитячі будинки, інтернати, школи інтернатної, є там і санаторного типу. Тому що схід, це дуже, схід України дуже специфічне, скажімо, специфічний такий регіон. Я от повторюю вже вкотре, пам'ятаю, не забуду поїздку в місто Щастя. Прекрасне місто, влітку от, ще би хочеться там побувати. Це передмістя вже Луганська. І в місті Щастя є дитяча школа, інтернат санаторного типу, де перебувають на лікуванні і на навчанні діти з неблагополучних сімей, які хворі на туберкульоз. Для нас, для людей, які живуть на Західній Україні, це трохи якось дивно, так? Тому що тут немає епідемії, там ніхто не хворіє, в принципі. А там це є, і, звичайно, ці діти потребують і уваги, і піклування. І вони потребують, ну, буквально всього. І харчування, і медичних засобів в Сєвєродонецьк тоді, коли їздили, так, повністю. Я не знаю, на який період, але сума, на яку було зібрано допомоги, саме медичних засобів і лікарських препаратів, сума була дуже пристойна. Непристойно її буде зараз озвучувати. Так, от, ну і що? Книги. Це теж дуже важливий момент. От нещодавно ми
їздили також на схід, завезли теж в Сєвєродонецьк, в цю школу-інтернат і книжки українські, тому що там їх купити, в принципі, нема де. А хочуть читати українські книжки? От ми контактуємо постійно на Сході з першим заступником Луганського голови обласної державної адміністрації, так, Георгій Гатуки, з Ольгою Лішик. Угу. Так от телефоную я її, питаю, що потрібно. Зазвичай зрозуміло, що нам потрібно якісь іграшки, там потрібно продукти харчування. Ну все, що привеземо, в принципі, все візьмуть. Але тут відповідь така – українські книжки. Ну, мы были, вот, видите, в той поездке не было, то есть были в таком, в Кременном, населенный пункт, школа-интернат. Когда выступали, то есть, ну, честно говоря, это единственная, наверное, аудитория, это причем детки с проблемами опорно-рухового аппарата, и 50% это проблема синдром Дауна. Дети пели абсолютно все песни, которые мы исполняли. Причем это было пение не только припева, который запоминается, это полностью слова всех песен. Ну, я, наскільки я розумію, це українські пісні. Всі на українському язикі пісні, тобто ребята, то, що виконували, там Марина українець, Катя Аргунова, Назарій Поляков, і діти підпівали, просто пели. Це вот показатель. Ну, я думаю, що ви також не дасте збрехати. Я спілкувався з різними музикантами по Україні. Зараз дуже взагалі великий попит на україномовні пісні, на україномовних музикантів. І не тільки там, а в зоні АТО, так, але й Дніпропетровськ, Харків зараз дуже з такими величезними обіймами сприймають україномовних музикантів і замовляють їх. Це добре. Це дуже добре, так. Те, що попит є в суспільстві, це однозначно. От попиту, на жаль, немає в українських музичних каналів. Там от «Паючі труси» і все таке, оце тільки вперед. Але це той момент, коли суспільство має пішти. Причому не як гурт «Паючі труси», а як, в принципі, явище. Ні, так я ж не про гурт кажу. Я просто, так, дійсно, про соціальне явище. Ну, ми сподіваємося, що таких нагород в вас, друзі, буде більше. Я розумію, що не заради нагород ведеться справа, але іноді... Я навіть на них зараз акцентував увагу, як засіб довести, що все правильно відбувається. Так? Тобто засіб довіри до вас, інших людей. Я думаю, що це в першу чергу для людей, так, засіб довіри, а для вас, мабуть, це символ, який буде вам видний. Коли буває таке, часто буває, особливо зараз, коли опускаються крила і коли і втомлюєшся, і нічого не хочеться, впевнений, що ви, як люди, в 10 разів, в 20 разів більше робите, то це частіше, можливо, і відбувається. Ви зможете подивитися і зайвий раз собі нагадати, що... Давай про них головніше ще раз нагадаємо, про концерт, який відбудеться. Давай. Давайте ще раз проанонсуємо. Маєте зараз нагоду звернутися до глядачів. Звертаємося до усіх людей доброї волі прийти 31 березня о 18:30 до приміщення Хмельницької обласної філармонії, відвідати благодійний концерт на підтримку нашого побратима Артема Харченка, юнака з міста Старокостянтинів, який зараз бореться з дуже важкою хворобою і потребує нашої підтримки, нашої допомоги. Потрібно зібрати суму близько 500 000 гривень лише на його лікування. Також його очікує дороговартісне протезування, також на це потрібні гроші. Ну, а поки ми запрошуємо всіх на благодійний концерт. Виступають найпопулярніші хмельницькі гурти, виконавці. Буде весело, цікаво, приходьте. Так, дійсно буде весело. Не думайте, що привід дійсно не надвеселий, але концерт буде веселим, позитивним, хорошим, тому що Артем така людина. І тому що врешті є час, коли будемо думати над чимось глибоким, такі моменти будуть і на концерті, але врешті ми українці, ми позитивна нація, і той позитив має нас об'єднувати. Тож, до зустрічі 31 березня в Хмельницькій обласній філармонії. Ранок продовжується. Музика, в якій не чутно жодного звуку. Музика, яка звучить тільки в його голові та виринає звідти нотами на папері. І перевтілюється у симфонії для оркестрів, у вічній мелодії, не вгаваючи оплески у залі і вигуки «Браво». Але для нього це все лише тиша. Він не спроможний почути ні творіння своєї геніальності, ні те захоплення, яке воно викликає у слухача. Людвіг ван Бетховен свої найкращі твори написав вже, будучи повністю глухим. Трагічність, з якою стикнувся Бетховен, важко описати словами. І це не могло не відбитися на характері композитора. Як писав про нього австрійський композитор Йозеф Гайн, Людвіг, ваші твори чарівні, вони навіть прекрасні, одначе час від часу в них зустрічається щось похмуре і дивне.
але і ви також похмурий і дивний. А стиль композитора – це завжди він сам. І Бетховен цього не приховував. Він підкреслював, що кожен твір, кожна мелодія – це його особисте переживання. Мабуть, тому його музика викликає стільки почуттів у слухача. Найемоційніший композитор, як його любили називати у Відні, познайомився із музикою у дуже ранньому віці. Його батько мріяв зробити із хлопчика другого Моцарта, але не вдалося. Як потім полюбляв жартувати сам Людвіг, я ніколи не зміг би стати Моцартом, тому що я завжди хотів бути Бетховеном. Цей німецький композитор ніколи не дотримувався жодних канонів та правил. Ні в житті, ні в музиці. І все, що його цікавило, це відчуття власної правоти. Інколи музиканти впадали у відчай від складності його творів. Вони скаржилися, що це просто неможливо зіграти. На що Бетховен завжди відповідав. Ви думаєте, що коли муза приходить до мене, вона переймається тим, чи складно вам буде зіграти ту чи іншу частину твору? Ні, її хвилює тільки краса мелодії. І йому це пробачали. Йому багато що пробачали. Його нестерпний характер, його зверхність, його зухвалість та провокаційні вигуки проти влади. Це все згасало у сяєві його геніальності. Бетховену пробачали все, закохуючись у його музику. Йому багато що пробачали, сказала наша колега у цьому сюжеті. А я хочу про людину, якій небагато що пробачатиметься тепер. Це тату майстер, який зіпсував, як на мене, руку. Як на тебе. Тобто, ще знайдеться якась людина. Мама може цього тату майстра скаже: ні, ну що, красиво. Дівчина Сара Блеклія. Дуже... Це їй зробили чи це вона зробила? Це їй зробили, вона дуже любить татуювання. І нещодавно вона звернулася до майстра, щоб він набив їй на руці попелюшку і білосніжку. Як бачите, вийшла не попелюшка, не білосніжка, вийшла якісь зомбі. Відверто несимпатичні, не красиві, ще й зашитими ртами. Мертва наречена якась вийшла. Так. Відповідно, Сара опублікувала це татуювання у Фейсбуці і звернулася до поліції, звернулася до суду з бажанням, щоб їй відшкодували першу моральну шкоду, тому що, вибачте, це татуювання, воно не змиється завтра. А по-друге, що дійсно нанесена неабияка травма тепер. Над нею, можливо, будуть кепкувати. А вона під загальним наркозом робила те татуювання? Я от не можу зрозуміти. Ну, а як ти бачиш, коли тобі роблять на плечі? Ну, бачиш все одно, дивишся впродовж цього процесу. Ну, можливо, там зовсім інша система якась. Врешті, додзвонилися The Daily Mail, авторитетне видання, дозволило собі додзвонитися до цього тату-майстра, і він сказав, що Сара взагалі спочатку хотіла принцес-зомбі. От. І я їй їх і зробив. Врешті, вона не просила ніяких білосніжок і ніяких покемонів, ніяких попелюшок. Я зробив те, що вона хотіла. І це ще не дороблено. Ще потрібно як мінімум годин 12 працювати. Це тільки початок. Я тільки окреслив, а вона вже підняла такий шум. Він попереджає, він думає, що, можливо, Сара спочатку захотіла таке тату, а після того, як їй почали робити, і, можливо, вона прийшла додому, їй або мама, або бойфренд сказали: «Ти безглузда!» І вона тоді вигадала історію, що «Я хотіла таке щось прекрасне, таке щось чарівне». А я дивлюсь на неї, вона така могла і вигадати, знаєш. Так, така хитрюга. Дівчинка. Зараз ще одна хитрюга з'явиться на цьому екрані, і з задоволенням з цією хитрюгою поспілкуємося, тому що ця хитрюга, як не крутіть, але рідна нашому серцю хитрюга. Ця хитрюга – це Андрій Єлюховець, який зараз знаходиться, наш колега, який знаходиться на вулиці, по ідеї, по звуку, я вже так відчуваю, чую, і відповідно зможе з нами поділитися. Ми сьогодні самого ранку говорили про погоду, можливо, зараз про погоду і продовжимо. Доброго ранку, Андрій! Привіт. Я пропоную не вітатися, давайте просто подивимося, як сходить з розуму Андрій. Доброго ранку, Андрюха! Ми тебе чуємо, бачимо вже хвилину. Співаєш ти так собі, на голос країни не йди. Але... Він нас не чує, я так розумію. Для тих, хто, можливо, ще в кого залишалася ілюзія того, що Андрій друзі, серйозний хлопець. Друзі, я вас, на жаль, не чую, якщо ви до мене звертаєтеся. Ні, не звертаємося. Я бачу...
Так, Андрюха, звертаємося, кажемо тобі добро. Добре, буду розповідати. Майстри Пантоніми, розкажи про погоду. Буду розповідати. Сьогодні погода буде на вулиці прекрасна, адже саме для цього вийшов, щоб розповісти, якийсь день сьогодні зустрічати хмельничанам. А зараз на вулиці ще більш-менш так прохолодно. До обіду обіцяють синоптики температуру плюс 12 градусів. Але до вечора знову ж в нас опуститься нижче, буде плюс 2, плюс 3. Тому одягатися ще потрібно тепленько. Я зараз бачу таке щасливе обличчя Антона Довлатова. Коли я його не чую, я його по обличчю можу розуміти. Так, емоції прекрасні. Сьогодні день чудовий. Подивіться, яке сонце. А сонце заливає наші вулиці, і не можна не радіти цьому фактові. Зараз ще хотів дві таких деталі сказати. По вулиці Рибалка, яку перейменували в Бандери, невеличка тягучка формується. Тому хто зараз збирається на роботу саме відправлятися по цій вулиці, можливо, вийти трішечки раніше. І також від газконтори вже до цього перехрестя, на якому я стою, можливо, на веб-камерах демонстрували, також формується тягучка. Дві тягучки, які варто взяти до уваги автомобілістам і таксистам, які, можливо... Ми зараз так бачимо ситуацію на вулицях. Все, що міг розказати, розказав. Побачимося з вами вже найближчим часом. Бачу тільки зараз затилок Антона Довлатова, більше нічого не бачу і не чую. Так, Андрію, а ще дай відповідь на банальне питання. 2 плюс 2, скільки буде? Тому що от ми сперечалися, гарний ти математик, поганий. Якщо не знаєш відповіді, просто мовчи. От якщо ти не знаєш, то... Я сказав, що він не знає. Ось просто, і сьогодні там заходили з бухгалтерії і казали, що нехай Андрій попросить зарплату. Нехай просто скаже, дайте зарплату. Андрію, зараз маєш нагоду. Ну все, не хоче. Давайте на цьому завершимо нашу розмову з Андрієм. Я думаю, що більш адекватна, продуктивна розмова вже відбудеться, коли він повернеться сюди на канал. Хоча Андрій такий, що може бути те саме, знаєте. Нічого не зміниться. Просто він з'явиться ближче вже тут в ефірі, але буде говорити приблизно те саме. Насправді, дякуємо Андрію за те, що проінформував нас з приводу погоди, тому що ми виходили, було ще занадто холодно, але вже сонячно. Зараз, як бачите, маєте змогу одягнутися більш адекватно. Пропоную зараз перейти до наступного вже сюжету, тим більше, що не просто так він сьогодні з'являється, є історичний привід для того, так? Підкажеш так. Мені? Історичний привід обов'язково підкажу. Давай спочатку побачимо сюжет про компанію, яка насправді багато в чому змінила світ не тільки напоїв, але ще й світ реклами, світ чогось надзвичайного. Атланта, штат Джорджія. Батьківщина всесвітньо відомого газованого напою Кока-Коли. Її продають в 200 країнах світу. Ні одна інша країна не виробляє та не продає прохолоджувальні напої з таким успіхом. Напевно, цікаво було б дізнатися рецепт Кока-Коли. Відомий на весь світ газований напій однаковий на смак і в Україні, і в Марселі, і в Кореї. Але точний рецепт тримають у великій таємниці. Історія цього напою описана у багатьох книгах і навіть знято фільм. Але не дивлячись на це, справжній рецепт його приготування залишається однією із найбільших загадок у всьому світі. Відомий лише той факт, що його винайшов фармацевт Джон Пембертон в 1886 році. Також володіючи каліграфією, він написав слова «Кока-кола» фігурними буквами, які до цього дня є логотипом напою. Напій був запатентований як лікарський засіб від всіх нервових розладів і почав продаватися через автомат у найбільшій міській аптеці Джекоба в Атланті. В склад напою входили ваніль, цукор, лимонний сік та екстракт горіха коли. Якого-небудь специфічного негативного впливу на організм напою офіційно не встановлено. Вплив Кока-Коли на здоров'я нічим не відрізняється від інших подібних продуктів. Проте кожна людина сама вирішує, вживати його чи ні. Яким би не був рецепт, цей напій став великою сенсацією серед усього людства. А тепер можемо пояснити? А тепер з задоволенням пояснимо, тому що 1886 року в Атланті американський доктор Джон Пембертон створив
Кока-Колу, вважаючи її лікувальним напоєм. Щоправда, тоді це була зовсім інша Кока-Кола, це був дійсно лікувальний напій, хоча і це зараз вже не факт. Так. Я зараз хочу ще про один не факт розказати, тому що, ну, навіть незважаючи на те, що про це говорять вчені, мені якось важко в те віриться, знищувати судна, ну, пояснення знайшли вчені зникненню суден у Бермудському трикутнику. Так, ну, тобто, цікаво. Це загадка там, багатьох так, сторіч. Знищувати судна могли викиди газу метану. Як це могло статися? Науковці дослідили у Баренцевому морі. Mm-hmm. На його дні знайшли підводні кратери, які виникли, бо метан витікав з підземних родовищ і після цього вибухав. Тобто бульбашки. Так. Бульбашки метану. А знаєте, що матроси вибухають? Курять. Ось, це, ну, по-перше, курять, по-друге, кораблі, вони ж також не просто так ходять, не від вітру, не під парусами, так? Угу. Вчені припускають, що коли б у таке місце міг потрапити корабель, він також міг би вибухнути від цих бульбашок і зник би за лічені секунди просто. Але, і, знову ж таки, а що говорити про прибори, про прилади в електроні, які зашкалюють, так, зашкалюють, але, сходять з розуму? Схожі кратери можуть бути і в районі Бермудського трикутника, заявляють вчені. Тобто це у Баренцевому морі, а в районі Бермудського трикутника вони такі, так он що може бути? В чому справа? Може там таке саме є, ці бульбашки? Але чи насправді бульбашки метану здатні знищити судно, поки що фахівці не досліджували, і я не впевнений в тому, що нададуться такі кошти для того, щоб знищити судно за допомогою метану під час досліджень. І знову ж таки, ні, можливо, візьмуть якесь старе судно, вже яке на берег викинуло. Але чи буде тоді це об'єктивне дослідження? Ну, яке, не яке, та й буде, знаєш. Але з таким чином можуть хмельницькі там професори сказати, я знаю, як зникають кораблі в Бермудському трикутнику. Петро вкрав. От в мене вчора мобілу Петро вкрав, і там, можливо, Петро вкрав. Або, знаєш, я бачив вчора, в мене от там став поруч, і там такий вітер дув, і такий маленький такий вирій відбувся. Але він же ж може бути і величезний. Бермудський трикутник то більший. А Бермудський трикутник більший, а може там теж такий? Це ми до чого? Не завжди варто вірити тим дослідженням, які проводилися в зовсім іншій кліматичній зоні. Але як варіант. В інших водах, але як варіант, можливо, якщо там... Якщо, мені подобається оце, от, якщо. Якби вони сказали, в Бермудському трикутнику також є метан, і скорше за все... Але хто ж знає? Тут, там, так, це... Але вони не перевіряли. Вони, можливо, якщо там є, то тоді. Ну, таке мені не дуже віриться в такі дослідження. Якісь вони веселі, ці хлоп'ята і дівчата, які проводили ті дослідження. Останнім часом взагалі дуже веселі, і тим більше, ну, не весело стає від того, що ти розумієш, як багато грошей виділяється на ці дослідження, і потім ось такі от результати цих досліджень. Як підняти собі настрій? Крім, якщо ви не знаходите таких досліджень, то як ще підняти собі настрій? Запитали ми в наших малих експертів, вони знають відповідь на будь-яке питання. Можна підняти настрій, сказати всім добрий день або привіт. Клон. Також можна підняти настрій. Можна викликати в людей посмішку, якщо показати їм щось смішне. Подарок якийсь зробити. Можна з днем народження дати в такому бумажці дати гроші. І клоунів приглашити, а потім їх розсмішити. Софія була сумна, я її просто розвеселила так. А вона... сміється. Треба посміхнутися іншим. Наостанок хочеться рецепт. А? Дуже простий рецепт від малих, тому вони малі, але розумні. Тому що все набагато простіше, ніж здається їхніми вустами. Як підняти собі настрій, ми дізналися, як себе змотивувати. От, як на мене, ось цей випадок мотивує, як ніякий інший. Президент Туреччини зараз на ваших екранах. Що він робить? Він сильний підбирає... президент. Це найпопулярніший підпис під цією фотографією, я тобі скажу. Що?
Сильний лідер. Так, сильний лідер. Президент Туреччини підбирає турецький прапор. Прапори держав. Є така схема на загальній фотографії лідерів держав. Помічають місце, де має стояти лідер прапором тієї країни. Так от, президент Туреччини єдиний лідер, який, коли підійшов до свого прапору, підняв його з підлоги і заховав до серця, а не став на нього, так, для того, щоб сфотографуватися. І, як на мене, отакі дрібниці, вони роблять різницю. Те, що називається, так говорять, в Одесі. Так. Ну, насправді, в дрібницях все і утворюється, але ми хочемо сказати, що для нас дрібниць не буває. Найголовніше, ми завжди відстежуємо і готові ділитися з вами усім тим, що відбувається навколо. І вже завтра зранку по тій самій схемі відпрацюємо для вас, для того, щоб і собі настрій підняти, і вам його підняти. Тим більше, що погода також сприяє тому. Працює на нас разом з нами в тандемі. Завтра бойовий ранок буде. Бойовий ранок і, можливо, навіть небезпечний для здоров'я когось з ведучих програми «Ранок на Поділлі». Тому ви маєте... Нехай інші бояться. Ви маєте побачити, як я все одно стоятиму тут за стійкою, а хто ризикуватиме от там, завтра і дізнаєтесь. Бувайте.